Пані Ольга працює в обласному краєзнавчому музеї вже понад 40 років. Розповідає, обрала цю сферу, адже захоплюється історією рідного краю. Робота в музеї – це сенс її життя. Це дуже цікава робота, збір експонатів. Коли ти підтверджуєш те, що ти читаєш в документах, підтверджуєш матеріалами, які збираєш серед населення нашого краю. Коли я вивчала історію заселення нашого краю, а цією темою я займаюся вже багато років в музеї, то, звичайно, почала я із рейських казок, тобто із тих документів, які розповідали про заселення цієї території. Раніше в залах обласного краєзнавчого музею завжди було повно відвідувачів. Зараз, у зв'язку з воєнним станом, заклад закритий. Кожен музейний експонат – це історична пам'ять. Зокрема, одяг українських селян з вишитими сорочками, а також рушники, керамічний та дерев'яний посуд. Ця велика миска для вареників, вона довбана з дерева, і поряд із мискою і резервуар для сметани. Сім'ї були великі, миску ставили одну, багато вареників і багато ложок, бо у кожного члена сім'ї була своя ложка. Експонати, що якнайкраще розповідають про історію рідного краю, намагаються зберегти. Проте пам'ятки на території області зазнають руйнувань. Нашу історію нищать окупанти. Через війну в області зруйновані декілька пам'яток культурної спадщини. Зараз ми говоримо про руйнацію садиби Попова, частково дві будівлі, це стайня і каретний зал. Також був обстріл нашої з Запоріжжя другом, це теж пам'ятка. І знищувалися об'єкти, які можуть бути пам'ятками, тобто щойно виявлені, це Голіпілі, в першу чергу, церква. І знищаться нещадно пам'ятники, які пов'язані з історією російсько-української війни 2014 року, тобто воїнам АТО, меморіальні дошки, а також пов'язані з Майданом та Голодоморами. Музейники доклали максимум зусиль, аби зберегти найцінніші експонати. Значну частину вдалося евакуювати. Ми працювали над тим, щоб максимально швидко, максимально цінні речі з обласних закладів наших евакуювати. Так, є питання по деяким музеям в області, але в більшості працівники музею виконали свій обов'язок перед державою. Вони евакуювали найцінніше і продовжують це робити. Наша ціль – зберегти наші експозиції, зберегти наш музейний фонд. Ми повинні зберегти колекцію, але ми продовжуємо роботу, да? Ми продовжуємо роботу над нашими статтями, ми продовжуємо роботу над оцифровкою наших фондів, ми продовжуємо роботу над тим, що ми вже думаємо і плануємо, як буде виглядати уже нова експозиція. Тому, звичайно, от зараз є такий момент, да? На часі хочу звернутися, що нам потрібні експонати для цієї нової експозиції, яка буде присвячена саме російсько-українській війні. Ми будемо одразу після перемоги робити цей новий зал. Обов'язково він буде. Роботу працівники обласного краєзнавчого музею не полишають ні на мить. Зокрема, працюють над створенням щорічника «Музейний вісник». Його 21-й випуск присвячений 100-річчю закладу. Обіцяють презентувати видання найближчим часом. В цьому році у нас вийде вісник, ну, такий незвичайний, тому що минулого року у грудні музей святкував свій 100-літній ювілей. І ми в цьому році вісник вирішили повністю присвятити історії нашого музею. Висвітлені історії всіх відділів музею. Розповідається, як формувалася колекція. Дуже багато фотографій в цьому році ми покажемо. Тобто це таке пам'ятне ювілейне видання, яке для нас особливе. Цей день музейникам бажають усіляких гараздів і мирного неба над головою. Наснаги, терпіння і перемога буде за нами. Музейники кажуть, вже скучили за відвідувачами. І після закінчення війни чекають на них. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.